Танкіст Олександр Сарачев родом зі Збаража. Пішов воювати, як тільки почалась російсько-українська війна в 2014 році. Тоді, каже, вірив, що йде ненадовго. На той момент, у 2014 році, ніхто не вірив, що війна може тривати довго. А вже коли йшли танки, і танків йшло багато, ми вірили, що от ми зараз почнемо наступ, ми закінчимо це все і вернемо Україну в нормальне стан. Олександр має позивний «Шумахер». Каже, сам обрав танкові війська і навчався цієї справи 3 роки. Специфіка танкових військ, вона ж не просто, що ти там зайшов в окопа і воюєш. Ти повинен грамотно зайти, знайти місце, відпрацювати, потім грамотно скритися, дозарядитися і знову далі працювати. Але ми готові психологічно. Ми не допускали, що у наших хлопців буде якийсь там поганий настрій, чи вони будуть чогось бояться, ми завжди жартуємо, тому що ми розуміємо, що якщо там переживати ці всі моменти там дуже критично, то можна зійти з глузду. Вдома на чоловіка чекає сім'я. У нього 2 дітей, синові 5 років, доньці 3. Каже, воює перш за все заради них. Дитяча підсвідомість, вона розуміє, що відбувається щось погане. Тобто він не розуміє настільки, наскільки це погана війна, але він мені завжди говорить, ну я тебе чекаю. Що він, що мала. Ну, це найдорожче, напевно, що в нас є, тому ми всі тут. Любий чоловік, який має сім'ю і любить свою країну, напевно, знаходиться тут. Олександр розповідає, після перемоги планує здобути ще одну вищу освіту. Як зазвичай показала практика, в кожного воїна Збройних сил України, як мінімум, є 1-2 вищі освіти. Ну, мені вічно трошки бракує часу, щоб знову піти вчитися, але я планував, що ми зараз так, закінчимо війну, і я буду поступати. Я хочу поступити в Інститут Держуправління при президентові. Я розумію, що за молоддю все-таки майбутнє, і нам змінювати цю країну. Вірте в Збройні Сили України, в Збройні Сили на захисті вашого спокою. Ми завжди будемо захищати і обороняти до останньої краплі нашої крові, а крові нашої крові москалям не бачить. Соломія Струс, новини на Суспільному, Тернопільщина.